Вже 22 людини загинули у нас на водних об'єктах на території Полтавщини, з них 4 дитини. І останній із таких випадків сталося в Горішньоплавнівській громаді, коли людина в затоці річки Дніпра Барбара не розрахував свої сили, вирішив перепливти на берег, інший берег. І в результаті чого потонув. Інший випадок стався в Миргородському районі. Зіньківська громада встановку село Велика Павлівка. Ловлячи рибу, поліз у воду, втратив свідомість і, на жаль, також потонув. На час купального сезону місцевими органами влади на території області визначено 79 місць відпочинку біля водойм. Головним управлінням було проведено перевірку місцевих органів влади щодо готовності місць відпочинку до проведення купального сезону в поточному році. В результаті перевірки було встановлено, що визначено 36 місць відпочинку, які мають пляжі. На 30 пляжів були обстежені дна акваторії та видані відповідні паспорти. На 20 пляжах влаштовані у нас рятувальні пости, на 19 з яких чергують навчені рятувальники. Якщо в розрізі районів, то в Полтавському районі визначено 12 місць, на 11 з яких чергують, точніше на 5 чергують рятувальники, 11 обстежено дна акваторії. В Миргородському районі визначено 10 місць, 7 обстежено дна акваторії. На двох пляжах чергують рятувальники і організовані рятувальні пости. В Лубенському районі визначено одне місце для офіційно для купання, на якому є відповідні документи, проведені відповідні перевірки, чергують навчені рятувальники. І в Кременчуцькому районі з 13 місць визначених 11 обстежені з відповідними документами і на 11 чергують навчені рятувальники. Ці переліки визначених місць ви можете знайти в органах місцевого самоврядування.